Також у держбюджеті на наступний рік заклали рекордні витрати на дороги. Це близько 70 мільярдів гривень. Міністр інфраструктури Владислав Криклі каже, що формуватиметься дорожній фонд на 2020 рік за рахунок акцизного податку спального транспорту та візного мита на нафтопродукти транспортні засоби ще не до них. А додаткові джерела наповнення дорожнього фонду це штрафи за недотримання габаритно-вагових норм. Однак 70 мільярдів гривень це не остаточна сума, додають високопосад. Адовці збільшити й може економічне зростання відповідно зростання акцизів. Нагадаю, минулоріч фінансування доріг з держфонду становило 51 мільярд гривень.